Корупція та бюрократія – це ті явища в українському суспільстві, які досі побороти так і не вдалося. Проте у Львові до справи взялися громадські активісти. На меті попередити, зупинити і проконтролювати, щоб учасників корупційних схем карали відповідно до законів. Свавілля, бездіяльність і хабарництво. Саме з такими проявами стикнулися Володимир та Ігор Савицький у правоохоронних органах, розповідають самі чоловіки. Їхнього рідного брата понад 2 роки тому спалили заживо в автівці напередодні новорічних свят. Проте досі поліція справу так і не розкрила. З того часу поліція нічого не робить. Абсолютно. Навпаки, ще перешкоджає розслідуванню. Є підозрілі, які там ми наводили їм. Хто то би міг бути, і розказують, що там може бути, перевірити всякі там докази та всього проти них, а вони на то ніяк не реагують. А ось цей чоловік понад 2 роки тому започаткував власну справу. Проте одного дня його підприємство обібрали до нитки. Є вдосталь свідків і доказів. Богдан навіть підозрює конкретних осіб. Проте, як запевняє потерпілий, правоохоронним органам немає до цього діла. Всі докази, які ми надаємо, він їх не долучає, частково тільки вибіркові. Тобто виклик свідків забороняє тільки окремі, які йому вигідні, затягують розслідування. Чимало тих, хто стикався зі свавіллям, бездіяльністю і хабарництвом в держорганах і спершу намагався з усіх сил самостійно доводити свою правоту, згодом зневірювалися і зупинялися на півдорозі. Поліція, прокуратура і суди нав'язують нам постійно свої правила гри. А грати з шахраями, їхніми крапленими картами є безрезультативно і ні до чого не приводить. Тому нами було прийнято рішення діяти в більш демократично-радикальний спосіб. Саме тому Андрій Петришин спільно з однодумцями, кваліфікованими фахівцями та правозахисниками створили громадську організацію. Їхня мета – побороти корупцію в держорганах і допомогти встановити справедливість. Найкращим джерелом інформування є люди, які опинилися в ситуаціях, в яких вони страждають від свавілля і корупційних проявів. Тому саме наша організація, Народне антикорупційне бюро, розраховує на цих людей. Нехай звертаються, нехай приходять. Наша платформа буде надійною основою для їхнього подальшого захисту. Відтак, кожен, хто цього потребує, може звернутися до Народного антикорупційного бюро, де отримає кваліфіковану правову пораду, а згодом і підтримку в боротьбі проти хапуг. Першим рушійником змін, першим чинником до змін, важелем є народ і народна активність. Народне антикорупційне бюро закликає людей вийти з своїх фейсбучних просторів і вдатися до більш активніших дій. Лише великих мас людей бояться як в прокуратурі, так в судах, так в поліції, так в депутатських корпусах, так в інших чиновницьких кабінетах. Засновник громадської організації каже, Народне антикорупційне бюро боротиметься з випадками свавілля і безкарності правоохоронних чи владних органів шляхом публічного висвітлення та притягнення корупціонерів до відповідальності перед обличчям Феміди.